Доброго дня, мене звуть Андрій Шульгін. Я написав декілька скриптів, призначених для автоматичного аналізу осцилограм, записаних за допомогою USB-автоскоп. І раніше я втрачав дуже багато годин на програмування, але останнього часу я почав використовувати вже інструменти на основі штучного інтелекту. І в цьому відео я би хотів розповісти про ті інструменти, з допомогою яких можна дуже швидко створити свій скрипт. І найцікавіше те, що ці інструменти можуть працювати навіть в руках тих людей, які раніше взагалі не займалися програмуваннями. Отже, спершу нам потрібно завантажити програму USB-автоскоп, і для цього ми перейдемо на сайт injectorservice.com.ua. Ця програма працює з приборами USB-автоскоп, а також може відображати та обробляти осцилограми, які були записані іншими користувачами та вивантажені в інтернет. Під час її встановлення, окрім типових налаштувань, обов'язково потрібно активувати опцію редагування скриптів аналізатора. Відповідно, інсталятор додатково збереже в папку документи, потрібні нам для програмування файли та налаштування. Скачуємо програму «Курсор» і встановлюємо її. Можна або безпосередньо зайти на сайт cursor.com, або у папці «Документи Автоскоп Scripts» відкрити файл cursor.com, і тоді сайт відкриється автоматично. Редактор програмного коду «Курсор» вміє працювати з використанням штучного інтелекту. На даний момент, на мою думку, він найкраще підходить для створення скриптів аналізатора. Відкриваємо встановлену програму «Курсор». В ній потрібно авторизуватися, і найпростіше це буде зробити через аккаунт Google. В рамках цього відео я використаю не свій особистий, а новий аккаунт, який я створив спеціально для цього відео. Тепер натискаємо кнопку Open Project і вказуємо папку «Документи», «Автоскоп Scripts». Натискаємо кнопку «Вибір папки». Відкриваємо в лівій панелі файл readme.md на потрібній вам мові. В цьому файлі описані правила, яких повинен дотримуватися редактор коду в процесі написання скриптів. І допоки цей файл відкритий, програма «Курсор» буде пам'ятати ці правила. Редактор «Курсор» може використовувати різні моделі штучного інтелекту, але, на мою думку, на даний момент в написанні скриптів найкраще себе показують останні моделі Claude. Обов'язково вказуємо режим роботи «Агент». Давайте створимо новий скрипт. Будемо писати так званий промпт українською мовою. Привіт, штучний інтелект. Напиши скрипт для відображення графіка обертів двигуна по сигналу датчика колінчатого валу. Скрипт має запитати номер каналу, кількість зубів за один оберт двигуна та рівень синхронізації. Тепер відправляємо завдання на виконання. Це повідомлення каже, що в безкоштовній версії доступний лише GPT-4.1 та Auto. Але ці моделі штучного інтелекту програмують погано, і найкращий результат в програмуванні скриптів показує остання модель Claude. Отже, нам потрібно перейти на сайт cursor.com та відкрити налаштування аккаунта. Обираємо «Розпочати 14-денний пробний період». Вказуємо реквізити банківської карти, з якої після закінчення випробувального періоду почнуть списуватися кошти за щомісячну підписку у розмірі $20. Підписку можна відмінити в будь-який момент. Повертаємося в курсор та ще раз надсилаємо наш промпт.
І можемо подивитися, що пише курсор. Привіт, я допоможу вам створити скрипт для відображення графіка. Спочатку подивлюсь на приклади. Важливо, що у нас штучний інтелект прочитав наш README файл. Також він почитав приклади, зрозумів і почав створювати скрипт. Якщо от ми нажмемо цю кнопочку, ми бачимо, що у нас зараз відбувається якраз уже написання нашого скрипта на мові JavaScript. До речі, ще раз наголошу, що важливо, щоб ось цей файл README був відкритий, тоді штучний інтелект постійно використовує ці всі правила для того, щоб правильно створювати наші скрипти. Так, уже ми бачимо, що у нас створена папочка, і в цій папочці у нас вже з'явився файл, але штучний інтелект продовжує нам писати. Ось ми бачимо. Чудово, я створив скрипт, можливості скрипта, діалог конфігурації, які параметри він запитує, аналіз сигналу, статистика по нашому сигналу, візуалізація, логування і навіть дав нам детальне пояснення, як саме ми маємо його запускати. Тобто нам потрібно відкрити наш файл осцилограми, завантажити скрипт через меню аналіз, запустити скрипт також через це ж меню, ввести параметри, переглянути графіки і сказав, де збережений наш скрипт. Давайте тоді ми відкриємо, так як каже нам наш штучний інтелект. У нас в папочці на диску C осцилограми. Звідси ми можемо відкрити нашу осцилограму і через меню аналіз відкрити скрипт, який знаходиться в папці документи, автоскоп скрипт, engine RPM. Ось наш скрипт. Тут його зберіг наш штучний інтелект і нам в повідомленні це сказав. І тепер ми можемо запустити аналіз, виконати скрипт, або, до речі, от у нас є дублювання цих команд на панелі інструментів. У нас запитується номер канала перший, кількість зубів за оборот 60, але у нас же зубчатий вінець має 60-2, відповідно ми вказуємо тут 58 зубів, а також тут ще запитується рівень синхронізації. Ну, давайте спробуємо з таким запустити і подивимося, як у нас спрацює наш... Ми бачимо, наш графік намалювався, у нас є сітка, у нас є зелений графік, і на вкладці «Репорт» є у нас інформація, які ми параметри ввели, і статистика по виконанню нашого скрипта. Ми можемо тепер зробити ще якісь корекції по нашому скрипту. Наприклад, попросити, щоб графік був у нас не зеленого кольору, а, наприклад, синій, а сітка, щоб була сірого кольору. Для цього ми знову повертаємося в курсор і просимо українською мовою. Так, поміняй колір графіка на синій, а колір сітки на сірий. Бажано детально давати інформацію, що ми хочемо змінити, або що у нас погано скрипт виконав, якщо десь у нас виникає якась проблема, і тоді скорше і точніше курсор і штучний інтелект зможуть виправити наш скрипт. Знову відправив я його. Користувач хоче змінити, тобто він зараз собі планує роботу, от він вже знає, яким числам відповідає який колір,
вніс якісь зміни. Ми можемо тут от відкрити, подивитися, от червоним, тобто була така строчка, він змінив її на іншу. Якісь, видно, вніс зміни, ще якісь зміни вніс. Ми бачимо, ще щось помінялося. І каже, готова, колір сітки. Давайте перепровіримо. На що треба звернути увагу? Кожен раз, коли скрипт змінюється, нам обов'язково треба повторно його вибирати через це меню, інакше програма запустить стару, попередню версію. Пробуємо, перезапускаємо, залишаємо ці ж самі параметри і дивимося, трошки не вгадав, напевно, він з кольором. Давайте подивимося. Колір графіка тепер синій. Він помилився у форматі BGR, а у нас, напевно, RGB. Ми йому не будемо зараз це підказувати. Дивіться, я йому зараз напишу неправильну команду для того, щоб ви розуміли, як взагалі не треба робити. Ми йому напишемо, значить, не правильно працює скрипт. І відправили йому повідомлення, але при такому повідомленні він не може зрозуміти, що саме неправильно. І він, бачите, нас просить, допоможу вам розібратися, але, будь ласка, надайте або знімок екрана, або детальний опис проблеми і параметри, які виводились, тоді скрипт буде точно розуміти, що саме йому треба міняти. Також у нього є можливість подивитися лог-файл, але треба йому явно сказати, що сам подивись лог-файл. Тобто ми можемо написати йому подивись сам лог-файл, а також детально пояснимо, що саме неправильно. Значить, колір графіка став червоний, а не синій. І ще допишемо, що сітка не стала сіра. І давайте подивимося, чи може він виправити всі ці проблеми. Знову він планує, що він буде робити. Зрозумів проблему. Зараз подивлюся лог-файли, виправлю кольори. У нас є, бачу проблему, він зрозумів, що він не в тому форматі, цей колір. Але навіть для тих людей, які не займаються програмуванням, не обов'язково знати всі ці нюанси. Головне правильно формулювати задачі для штучного інтелекту. Давайте провіримо, чи запрацювала у нас нова версія скрипта. Запускаємо її. І дивимося, який ми отримали результат. Майже кольор вже став синій, сітка чомусь все одно залишається кольорова. Тут у нас нічого не змінилось. Таким чином ми можемо поетапно реалізовувати потрібний нам функціонал, і ми можемо просити штучного інтелекту для того, попросити, що саме нам треба реалізувати. Ось ми можемо зараз подивитися, що ми вводимо маркером, бачимо, які обороти у нас холостого ходу, які пікові обороти у нас на пікові обороти на першій перегазовці. Ми можемо різницю оборотів подивитися, поміряти, наприклад, яка різниця між максимальними оборотами першої і другої перегазовки. Тобто друга перегазовка має максимальні 5400, а різниця в оборотах складає 2200. І інші можливості типові для скриптів. Отже, я думаю, що цей приклад достатньо зрозуміло показує, наскільки швидко можна реалізовувати свої задуми за допомогою курсора. А вихідний код ми можемо подивитися прямо тут у нас в програмі курсор, для того, щоб зручніше відображався наш текст.
ми можемо змінити тут налаштування, що це не plain text, тобто не звичайний текст, а це у нас JavaScript. І тоді у нас кольором різні команди, різні структури нашого коду виділяються. Але ще раз наголошую, перед тим, як продовжувати йому давати якісь задачі, бажано, щоб постійно у вас був відкритий цей readme, і він буде дотримуватися всіх тих правил, які описані в цьому документі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я впевнений, що найближчим часом з'являться багато нових інструментів для діагностики, створених саме завдяки вашій ініціативі. І я вірю, що невдовзі з'являться скрипти діагностики, які будуть названі іменами своїх розробників. А я бажаю всім нам успіхів і миру. До побачення.